ранку. Ви дивитеся «Профілак», рубрику «Де що випуску я зміню професії». До нового року залишилося зовсім небагато часу, а ви не підготували ще подарунки для своїх рідних та друзів. Безпрограшний варіант – солодкі частування. Від них у захваті будуть і діти, і дорослі. Стати справжньою шоколад'є сьогодні мені допомагатиме Світлана, моя теска, яка вже четвертий новий рік займається цією справою. Це будуть такі шоколадні новорічні подарунки для жителів Луганщини. Тож, Світлана, що нам сьогодні знадобиться, аби порадувати друзів та рідних? Сьогодні нам понадобиться оранжевий шоколад апельсиновий, клубничний манерки, темний, білий. Також нам понадобиться наші формі палочки і інструмент наші кісточки. Сьогодні ми будемо робити таку собачку, символ будущого року. Зараз ми зробимо нашій собачці ушко і бантик. Для цього нам треба розтопити шоколад. Скажіть, а взагалі краще який шоколад потрібно використовувати? Я люблю працювати з чорним і з білим. А що частіше за все робите? Пройшла виставка, яка була кілька днів назад, показала те, що дуже люблять набори для мальчика. Шоколадні інструменти – це такі шкатулочки і долари. Долари взагалі були хіт сезону. Відчиняємо, подивимося, що у нас тут вийшло, а тут вже у нас вимішувати це потрібно. Я поки буду ставити тоді рожевий шоколад. Аромат, який пахне неймовірно, одразу відчувається і Новий рік, і Різдво. Запах шоколаду просто неймовірний. Тепер ми беремо кісточки, рисуємо там, робимо одне ушко і бантик. А який має бути шар ось цього всього? Тоненько чи так гарно потрібно мазати шоколадом? Можна хорошо, щоб наступний слой, коли буде ложитися, він не розтопив це. Так, а тепер переходимо в бантику. Починаємо саме крупне. О, я вже вушко почала друге. Все. Тепер можемо подивитися, як тут вийшли наші собачки. Аби наші бантики, наші вушка трішечки захолонули, ми відправляємо їх на декілька хвилин у холодильник. Рожевий шоколад у нас уже готовий, розтоплений. Тепер черга за білим. Достаємо з холодильника, вже захолонули наші вушка, наші бантики. Зараз я так розумію, що ми будемо робити сердечко з рожевого шоколаду. Ну, тут ми діємо вже більше, якби робота не така тонка. Тут ми вже можемо положити ложкою, а кісточка тільки доводити до краю. Відправляємо до холодильника тепер вже наш наступний шар, рожевий, нехай застигає, будемо чекати, а потім вже основа з білого шоколаду буде сюди розміщуватися. Ми вже достали наші собачки з холодильника, тепер нам залишилося залити усе білим шоколадом. І потрібно нам не забути ось такі палички. Вкладаємо, бо чим же ви будете їсти шоколад? Ви будете розрівнювати? І зараз будемо робити фокус, аби все гарненько вляглося. Потрібно що зробити? Постукати форму. Стукаємо формою. Ай, постукала. Ми нарешті закінчили формувати нашу собачку, вимальовувати її. Тепер ось це будемо відправляти вже в останній раз до холодильника приблизно на 20 хвилин. Так. Із шоколаду для кожного знайдеться свій подарунок, головне – креатив. Наприклад, для вашої дитини можна зробити ось такого Святого Миколая. Для подружки можна зробити туфельку. Якщо ж ви вирішили дещо скреативити з подарунком для коханої людини, то з шоколаду можна зробити дещо особливе. А для свекрухи теж знайдеться подарунок. 20 хвилин минуло, дістаємо наших новорічних собачок. Вони в нас вже, дійсно, вже застигнули. Будемо їх тепер доставати? Так. Просто беремо палочку. О, собачка, вона справді у нас вийшла. Ну що, потрібно робити останні штрихи? Так, оченятка, оченятка носика будемо малювати. Оживім собачку. Тоненько, так? Тоненько, так. І от наші очі, наші носики. Тепер можна пакувати нашу собачку. Додамо яскраву стрічечку і гайда дарувати.
Ось такі нетривіальні подаруночки на сьогодні вийшли власними руками, зроблені з душею, дуже смачні та порадують і дитину, і дорослого. Всіх з наступаючим Новим Годом! Не забувайте про те, що ми всі творчі, розвивайтесь, пробуйте робити щось нове. Це був профілак, дивіться, «Лотна живе ранок». Побачимося!